Найзясливщині лісівники розпочали активну підгодівлю диких звірів. Через сильні морози тваринам важко знайти їжу самостійно. Тож у лісах розвішують спеціальні кормові віники, зроблені з гілля дерев. Розкидають сіно, зерновідходи та сіль. В кожному лісництві мінімум по таких 15-20 годівниць. Но ми на майбутнє плануємо зробити такий, ніби як сказати вам, підгодівельний майданчик, великий комплекс, по декілька таких комплексів, щоб там було велике такий піднавіс, щоб там можна було зберігати і сіно, щоб його в літній період привезти, а зимою вже туди не навідувати, щоб менше турбувати звірів. Бункер можна, що засипаємо туди зерновідходи, а вони по мірі того, як тварина її поїдає, вони підсипаються. Щоб дичина трималася в лісових масивах, підгодівлю потрібно проводити цілорічно. Окрім того, що годівниці повинні бути повними, не менш важливу роль відіграє і зручність для тварин. В лісі для підгодівлі тварин ми облаштовуємо такі годівниці, розставляємо їх в основному на відтворюючих ділянках. У нас є відтворюючі ділянки по мисливству, там, де забороняється полювання. Чому? Тому що там дич собі спокійно мешкає, вона спокійно харчується, її ніхто не турбує. Корм єгері заготовляють навесні та влітку. Кажуть, вистачить його до кінця зими, тож тварини не голодуватимуть. Нашим підприємством проводиться заготівля кормів для них, а саме головне – це гілячковий корм, віники. Ми їх заготовили в цьому році 3 тисячі штук і заготовили сіна близько 5 тонн, а також закуплено нашим підприємством біля 20 тонн зерновідходів. Окрім підгодівлі мисливських тварин, на підприємстві «Ізяславське лісгосп» систематично охороняють. Зокрема, борються з браконьєрством шляхом рейдів. Є графік, коли рейдова група виїжджає, з якої до котрої години. Для покращення проведення рейдової групи ми в цьому році закупили квадрокоптер. Він нам покращує умови по охороні лісу. Також ми його будемо використовувати при обліку дичини взимку. Закуплено тепловізор в нічний період, який ми застосовуємо, а також закуплено дві бодікамери. Цьогоріч працівники вже склали 8 протоколів на порушників правил полювання. Аби не потрапити в штрафну пастку, слід неухильно дотримуватися правил мисливства та мати при собі усі необхідні документи. На 3 громадах нараховується близько 600 охотників. Для мисливця потрібно мати дозвіл на зброю, карточка добутої дичини, мисливський квиток, відстрілочна карточка або ліцензія, ну, відповідно на якого звіра вони полюють. Якщо на зайця, лисицю, там, то відстрілочна може бути все сезонка. А на козулю, кабана, на таке повинна бути ліцензія, яка видається на один день. Мисливське господарство є обов'язковою та невід'ємною складовою лісгоспу. А головна їхня мета – збереження місцевої фауни, біологічного різноманіття та збільшення видової чисельності тварин. Аби цього досягти, тварини потребують постійного догляду та уваги. Лісівники Ізяславщини успішно справляються з цим завданням.